Доброго дня, подписчики, гості канала. От і закінчилась посівна соняшнику. Сієм кукурудзу. Кукурудза сорт Карві МК-3131. Коротше, щось ми трохи неправильно посчитали. Осталося в нас 5 мішків белли. Французької розфасованої в Україні. Можливо, комусь надо, оставлю номер в коментарях. Може, ще хто не купив. Такі діла. Так що посівна продовжується.